160 тисяч гривень отримав кожен з 24 спортсменів на підготовку до ігор. То тренерів з різних видів спорту отримують по 25 тисяч гривень. На всі решта види спорту просто не лишиться грошей. Друзі, вітаю! Ви дивитесь програму «Гроші» на каналі «Сила спорту». Сьогодні будемо говорити про те, скільки місто Львів витрачає на спорт і спортсменів. За основу ми беремо 2019 рік, де вже чітко зрозуміло, скільки на що було витрачено коштів з міського бюджету. У 2020 році ці суми були значно більшими в самому бюджеті, проте вони ще не профінансовані чи не профінансовані в повному розмірі, оскільки карантин ніс суттєві зміни. Тільки в кінці року буде зрозуміло, які саме суми було потрачено з бюджету на спорт. Якщо ви не любите дивитися довгі відео, то на початку ми вам пропонуємо основні статті витрат і суми за 2019 рік. Більш детально ви можете послухати Антона Нікуліна, начальника управління спорту міста Львова. На програму «Відкриті кубки Львова» було витрачено 5,2 мільйона гривень. Програма співфінансування спортивно-масових заходів – 3,7 мільйона гривень. Фінансова підтримка громадських організацій на закупівлю спортивної форми та інвентарю – 2,5 мільйона гривень. Програма «Дитячий тренер» – 3,1 мільйона гривень. Програма премій перспективним спортсменам і тренерам – 917 тисяч гривень. Щомісячна виплата спортсменам-претендентам на участь в Олімпійських іграх – 10 тисяч гривень з травня 2019 року – 2,5 десяткам найперспективніших спортсменів. Фінансування ДЮС США та КІВС – 10 млн 694 тисячі. Більш детально ви можете подивитися в нашому ролику про КІВС. Будівництво та реконструкція спортивних майданчиків – 5,7 мільйона гривень. Спортсменів Львова ми хотіли підтримати. Хотіли підтримати фінансово. Розуміння того, що в принципі тих коштів, які вони отримують і заробітну платню в міністерстві, і якщо вони є, скажімо, підчеплені до якоїсь силової структури, типу «Динамо» і або, наприклад, «СКА», ну тих грошей реально не вистачало, і спорт, в принципі, ну, на мою, можливо, суб'єктивну думку, спорт не може бути на бомжі, і спортсмен мусить мати хороші умови для підготовки. Тому було прийнято рішення, підтримане міським головою депутатами, про те, щоб їх якось стимулювати в тому плані. Зараз зроблена програма нашим управлінням, де від червня, від 4 місяця минулого року вони отримують премію в розмірі 10 тисяч щомісячно. Тобто, якщо брати до, ну, якщо ми рахуємо на станом на сьогодні, на червень місяць, це кожен з них отримав по 150 тисяч. Бо в червні вони ще не отримали, 160 з червнем. Тобто 160 тисяч гривень отримав кожен з 24 спортсменів на підготовку до ігор. В принципі, ну, я вважаю, що це дуже хороші гроші. Я знаю, що ця програма існує лише у Львові, в такій кількості і в такій якості. Ну і був вчора в Андрія Івановича, говорили про продовження цієї програми. Я наголошував на тому, що ні в якому разі не можна, ну, у зв'язку з тими подіями, що сталися з переносом Олімпійських ігор і так далі, що не можна ні в якому разі робити так, щоб ця програма сказала слово «стоп». І треба однозначно процес пролонгації, на що він категорично сказав, що звичайно. І ми будемо зараз робити, ну, ми зараз дивимося, чи нам нову ухвалу писати, чи нам вносити зміни до діючої ухвали, але ми будемо робити таким чином, щоб ця програма існувала до липня місяця наступного року. От, ну і відповідно, зараз думаємо ще про концепцію з зимовиками. Бо насправді на 22-й рік, і це було би нечесно, лишити там літні види спорту з такими преміями, а зимовиків не підтримати. Все одно, я вважаю, що якісь, поки що хоч гіпотетичні шанси, але в зимовиків все одно лишаються, можливо, щось з'явиться в нас, так? І ми так само в такому повному обсязі, можливо, не, ну, я думаю, що в 22-му році не, Олімпіада вже не скасується, мається на увазі, не перенесеться. Тобто ми от ті от 170 тисяч так само заплатимо зимовикам, кожному з них. Тобто ми свідомі того, що спорт львівський треба підтримувати на, на максимум, на який ми можемо. Чи буде зараз кількість скорочена, кількість спортсменів? Ні, ні в якому разі. Нас був, ми вже переглядали перед Новим роком список, тому що деяких спортсменів ми відкинули, ті, що появились шанси, ми їх туди забрали. І, в принципі, зараз на сьогоднішній момент в деяких видах спорту вже закінчилась кваліфікаційна система, деякі ще проведуть пару турнірів, але, в принципі, нас досить адекватна така правдива картинка на сьогоднішній момент. Незалежна в нас є комісія,
яку ми назбирали максимум різних представників з різних видів спорту, президентів федерацій, керівників спортивних споруд тощо, і з них визначили от, власне, тих людей, хто би мав би бути номінантами. Ну і приємно, що це не розходиться, наприклад, з тими списками спортсменів, які є в школі вищої спортивної майстерності. Тобто це приблизно все ті самі люди, і дійсно люди, які претендують на щось. Яка ще підтримка для спортсменів спорту вищої досягнень є в міській раді? Дивіться, в нас є так само. Ми працювали над тим, щоб максимально підтримувати спортсменів за ті результати, які вони показують в поточному році. У нас була програма, перед тим вона була трошечки така недолуга в плані того, що ми, наприклад, виплачували кошти спортсменам за результат, які вони показали ще в попередньому році. Тобто, по суті, це взагалі розрив був 2 роки, і люди навіть не пам'ятали, що вони там виграли. Цього року ми вирішили змінити цю всю тенденцію. Ми заклали 5,2 мільйона на те, щоб нам наших спортсменів номінувати зразу ж після приїзду зі змагань. Наприклад, і вже почала діяти ця програма. Єдине, що ми чемпіонати України в індивідуальних видах забрали, тільки Європа-світ, і лишили чемпіонат України лише командних видів спорту. Тобто зараз, наприклад, нещодавно ми взнали, що Галичанка стала чемпіоном України, відповідно, вони отримують, ми, здається, на команду 100 тисяч гривень даємо. Тобто за перемогу в чемпіонаті України. Як вони там вже їх будуть розподіляти, я би хотів, щоб це було пів на пів. Основним таким меседжем було те, що я сам якби тренер і розумію прекрасно, що спортсмен спортсменом, але тренер – це та людина, яка безпосередньо прийме участь в підготовці. І ми таким чином зробили зараз, що тренер і спортсмен будуть отримувати однакову суму. Наприклад, за перемогу на чемпіонаті Європи, зараз ми борчиням будемо виплачувати, там за золото це 20 тисяч, 20 тренеру, 20 спортсмену. І тепер наша політика така, і спортсмену, і тренеру ми маємо виплачувати однакові суми грошей. Тобто це фактично ті самі гроші за чемпіонат Європи, які дає міністерство. Тобто це фактично то саме. Далі, по минулому року, наприклад, то ця премія сягала від 9 до 25 тисяч гривень. Така диференціація була. Ми розбивали там олімпійський, неолімпійський вид спорту, олімпійська, неолімпійська програма і так далі. І існує в наша програма, якби дитячий тренер. Ми так само, але там в нас ми так само працюємо із тренерами, тими, які виховують наших спортсменів, скажімо там, кадетів, юніорів і так далі. Тобто, в нас така, ми так стараємося затримати золоту середину. Це спорт високих досягнень, масовість, де 100 тренерів з різних видів спорту отримують по 25 тисяч гривень. Це в кінці року ця премія, і фактично з кожного виду спорту 3 чоловіка отримують ті кошти, і вони конкурують лише в своєму виді спорту. Тобто з іншими видами спорту вони не конкурують. Тобто ми все так зробили, щоб воно було максимально правильно. Скільки коштів було виділено на це все 19-му і зараз 20-му році? Стосовно програми премії перспективним спортсменам та тренерам, загальна сума фінансування була 917 тисяч 316 гривень. А цього року ми її збільшили, але мені здається, що даних немає по цьому році. У мене немає даних ще. На сьогоднішній момент дитячо-юнацькі спортивні школи, ті, які знаходяться на фінансовій підтримці в нас, це наші комунальні, це 50 мільйонів гривень сума фінансування, і в нас ще є комунальний заклад, клуб ігрових видів спорту, в якого майже 11 мільйонів гривень. Тобто це та сума грошей, яку вони використовують на навчально-тренувальну роботу, там виїзди на змагання, форму, повністю забезпечені. Ігровики повністю забезпечені. Підтримка професійних команд. Наскільки дають, на що йдуть кошти? Дивіться, в нас є така певна своя політика в плані, наприклад, професійних команд, а особливо великого футболу. Тому що якщо ми відкриємося ящик Пандори в плані фінансування футбольних клубів, то на всі решта види спорту просто не лишиться грошей. Це, я думаю, що розуміють всі. І тому в плані професійних команд ми їм допомагаємо в розрізі того, що вони повністю всі бігають, тренуються в формі, яка закуплена коштами Львівської міської ради. Тобто всі професійні команди, от ви бачите їх в такій прекрасній, хорошій формі, це за кошти громади Львова закуплено. Скільки цього року виділено коштів на відкриті кубки? Скільки минулого року було? Ось яка це кількість змагань?
Стосовно відкритих кубків Львова, 5,2 мільйона в нас є на відкриті кубки Львова. Це було в нас минулого року. Цього року ми трошечки збільшили цю суму. В минулого року ми провели 34 змагання, цього року буде 39 стартів. І, ну, плануємо, що буде. Сума сягає фінансової підтримки від 100 до 250 тисяч гривень. Цього року ми оцю от межу 250 зняли, бо є реально організації, які роблять дуже круто. І дійсно тих коштів їм там, ну, скажімо так, не вистачає. І тому ми цього року цю планку зняли. В нас є деякі організації, які по 300 отримали. Хоч карантин забрав 3 місяці змагань, всі кубки будуть перенесені? Всі кубки будуть перенесені на більш пізній термін. Наразі ніяких коштів ми не віддавали назад бюджет. Ми все плануємо все проводити. Провели минулого року це 143 співфінансованих заходи, де сума фінансування була від 9 до 35 тисяч гривень. І так само підтримуємо громадські організації в розрізі закупівлі спортивної форми та інвентарю. Так само. Це приблизно від 10 до 25 тисяч гривень ми виплачуємо організаціям на закупівлю. Ну і кількість профінансованих організацій в нас була в районі 140. Минулого року була стаття «Підтримка МОКу». Цього року вона є? Цього року вона є, це наші друзі, підтримуємо їх, і вона складає 300 тисяч. Це на просвітницькі різні заходи? Різні просвітницькі заходи, рекламу, скажімо, олімпійського руху і олімпійських цінностей. Якщо загалом порахувати попередні ріки, цей рік, які це суми загалом виділені на спортивну індустрію Львова? Ну, дивіться, якщо брати взагалі, ми колись робили так, ну, вираховували суму, мені було просто цікаво, і колись ми розуміли, що 1,3% від загальноміського бюджету – це спорт. Звичайно, мені би дуже, надзвичайно би хотілося, щоб з'являлося більше, скажімо, лобістів спорту, власне, в стінах Львівської міської ради. І ну, я хочу, щоб це було 3%. Якщо буде це 3%, це буде ідеальна цифра. В районі 164 мільйонів зараз є бюджет нашого управління. Ну, але це з будівництвом, скажімо так. Що на будівництво у вас є і що саме будівництво, це які майданчики, яка кількість? Дивіться, ну стосовно, наприклад, там великих спортивних споруд, да, хотів би про це сказати, тому що, ну, багато хто там закидає, що у Львові там не побудовано, там, ну, немає, скажімо, спортивних споруд. Спортивна споруда велика, вона дуже коштовна річ, ну, насправді. І своїми силами жодна міська рада, я впевнений, побудувати спортивну споруду на кшталт, наприклад, палацу спорту, який заплановано побудувати в Насихові, побудувати неможливо, тому що це, ну, півмільярда гривень, і ви прекрасно розумієте, що бюджет будь-якого міста не потягнув. Ми чекаємо, зараз подали на ДФРР. Зараз, скажімо так, ми чекаємо будь-які програми, які будуть розроблені або міністерством, або Кабміном стосовно підтримки. Ми будемо однозначно в них приймати участь, тобто без субвенційних коштів, без якихось програм збудувати у Львові великий спортивний комплекс фактично неможливо. В розрізі тих спортивних комплексів вуличних, які ми будуємо, в принципі, в нас досить хороша динаміка. Разом з управлінням освіти дуже багато побудовано нових, біля 38 нових спортивних комплексів біля шкіл. Нами збудовано таких муніципальних, відкритих, ну, скажімо, з вільним доступом. Це в нас 14 за останні 2 роки, і зараз в нас ще в роботі 6, які вже на стадії завершення. Що стосується шкільних басейнів, так само 18 з них вже функціонують, тобто вони відновлені. Тобто потихеньку тими коштами, які є на сьогоднішній момент в нашого управління, ту роботу, яку ще виконує паралельно управління освіти, в принципі, динаміка досить хороша. Але для того, щоб ми дійсно інфраструктурно, ну, ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо, наприклад, розвивати масовий спорт, це має бути інфраструктурні об'єкти. Якщо ми хочемо розвивати спорт високих досягнень, це має бути однозначно отакі от програми фінансової підтримки спортсменів спорту високих досягнень. Тобто ми в тому напрямку, я вважаю, що досить непогану динаміку показуємо на сьогоднішній момент. Ну, але це, скажімо, хочеш більшого, ставай кращим. На Костелівці будують цього року, так? На Костелівці будують. Наразі ми чекаємо зараз дозвіл на зрізку дерев. Вже підписаний договір з підрядником, провели тендер, сума
50 мільйонів цього об'єкту. Ми маємо наразі 15 для старту, але я впевнений, що цей об'єкт, він надзвичайно важливий, він вже, люди його вже надзвичайно довго чекають, тому що там були свої проблеми в плані всяких тендерних процедур. І я думаю, що ми його не то, щоб розпочнемо, але покажемо хорошу динаміку ще до кінця року. Тенісні корти, там плануються 4 тенісних корта. Там спортивний вже є майданчик для баскетболу, єдине, що ми його трошки модернізуємо. І там буде велике поле для гри в регбі, для нашої команди, для Сокола буде тренувальна база. А Юність – це освіта буде, так? Юність в підпорядкуванні знаходиться управління культури, так як це є парк. І вони є балансоутримувачами, і тому Юність будують вони.